вручення премії «Оскар». Найочікуваніша подія у світі кіно. Ведучим 91-ї церемонії запросили 38-річного актора Кевіна Гарта. Та наступного дня він відмовився від цієї почесної місії через скандал 9-річної давнини. Тоді Гарт нетолерантно висловився на адресу ЛГБТ-спільноти. І тепер актор просто не хоче відвертати увагу від своїх зіркових колег під час церемонії. Спочатку тричі подумай, а потім промовчи.